Урочистий концерт, квіти і щирі слова поздоровлень. Так вітають дружню і багаточисельну родину комунальників Сумщини. Свою трудову вахту вони несуть за будь-яких погодних умов, без вихідних і свят, аби створити людям комфортні і затишні умови життя. Із світлом, газом, теплом і водою. А ще з прибраними подвір'ями, вулицями і квітучими парками. Все це щоденний клопіт комунальників. Робота є складною і часом невдячною, але такою необхідною. Указом президента від 1994 року щорічно, 3-ю неділю березня, в Україні відзначають День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Вітаємо дійсно працівників сфери житлово-комунального господарства, сфери обслуговування. І я завжди говорю про те, що найкращий сервіс – той, якого не помітно. Але коли його немає, це теж відразу дуже помітно. Тому сьогодні у нас сфера ЖКГ, вона найбільш не реформована, вона найбільш застаріла. Ми маємо такі ще радянські атавізми в вигляді неефективного і теплопостачання, і енергозабезпечення. І ми знаємо, що є багато проблем у нас в сфері ЖКГ, але у нас є багато і досягнень, тому сьогодні ми будемо вітати кращих. І це не тільки керівники, а це й прості робітники, які забезпечують нас щоденно водою, теплом, послугами, розчищенням. І дуже хотілося б, щоб і місцеві ради, і міські голови, і профільні заступники більш відповідально все ж таки ставились до своїх обов'язків, тому що цей рік він показав, коли було багато снігу, виявилося, що не готові були комунальні служби багатьох міст області до розчистки внутрішньодворових проїздів, і над цим треба працювати, не займатися не тільки такими популістичними речами, а можливо витрачати кошти і на техніку, яку не можна там сьогодні побачити, але результати якої роботи ми будемо бачити щоденно як споживачі цих послуг. Тому ми сьогодні вітаємо всіх працівників, які працюють в сфері житлово-комунального господарства, і обласна державна адміністрація є таким надійним, вірним партнером для всіх міст, об'єднаних територіальних громад, селищних рад Сумської області, для того, щоб наші люди жили в теплі, в добробуті, з водою, і все ж таки послуги житлово-комунального господарства відповідали і тарифам, і цінам, які не досить низькі, а я б сказав, високі сьогодні платять мешканці нашої області, для того, щоб все ж таки якість цих послуг відповідала тим цінам, які ми маємо. За сумлінну і віддану працю, високий професіоналізм із нагоди Дня працівника житлово-комунального господарства. До свята вітання і грамоти отримують кращі працівники приватних і комунальних підприємств Сумщини. Начальника відділу технічного розвитку та енергозбереження управління житлово-комунального господарства, енергозбереження та паливно-енергетичного комплексу Сумської обласної державної адміністрації. Також грамотою нагороджується Бацал Інна Володимирівна. Серед людей, що піклуються про комфорт жителів Сумщини і вчасно надані послуги – В'ячеслав Давиденко. Чоловік працює на благо романчан, аби ті не мали жодних перебоїв з водою. Я працюю на водоканалі в місті Ромни. Подаємо воду людям в город. В общем, обслуговуємо центральні магістралі, водопроводні. Ну що ж, є в нас пориви води, їх устраняємо. Ну, працюємо, щоб люди були завжди з водою. Всіх працівників міста Ромні, водоканалу і всіх останніх по Сумській області працівників комунальних служб з професійним святом. Всім здоров'я, мирного неба, здоров'я сім'ям. І щоб у нас все було хорошо, щоб все подавалося, все вичищалося, все було по роботі, у нас все вийшло. Наше підприємство приватне, «Жилкомсервіс», обслуговує міста Ахтирка, житлові будинки, багатоповерхові. І ми стараємося прикладувати всіх зусиль для того, щоб наші мешканці, які обслуговуємо, ми знаходилися в комфортних, хороших, благоустроєних будинках. Прикладаємо всі зусилля для цього, виконуємо всі їхні заявки по самому найкоротшому терміну. І всі будинки, які ми обслуговуємо, у задовільному стані на даний час. Руководство нас підтримує завжди і стараємося, щоб і
хочемо, щоб наша держава також підтримувала всіх комунальників, всім оптимізму для того, щоб ми процвітали в нашій улюбленій Україні і надавали більш комфортні послуги для наших мешканців. Інша винуватиця свята – Любов Кривенко. У сфері ЖКГ вже понад 20 років. Робота, говорить, складна і відповідальна, але улюблена. Я хочу сказати, що я працюю в управлінні житлово-комунального господарства дуже давно, з 1995 року. Дуже приємно співпрацювати в цьому колективі. Завжди йде в нас оптимізація. Працюємо згідно з наказом Мінрегіону 326 про моніторинг реформування житлово-комунального господарства. Ведемо аналіз, я особисто веду аналіз і моніторинг рішень виконавчих комітетів цін, тарифів на житлово-комунальні послуги. Також хочу привітати всіх працівників. Нехай до ваших ніг кладуть серця без бою, в захопленні п'яніш без вина. Нехай не гасне полум'я любові, а на душі завжди цвіте весна. Якщо ти став на твердий шлях, ти маєш бути щасливий. Я щаслива, що працюю в цьому управлінні і дякую за співпрацю з Сумською обласною державною адміністрацією. Разом із обласними на святі присутні і чиновники міські. Дякують представникам сфери ЖКГ за їхню роботу та зазначають, з кожним роком на інфраструктуру та благоустрій міста виділяється все більше коштів. Хочеться привітати всіх працівників житлово-комунального господарства міста Суми і області також, побажати всім їм злагоди, сімейного щастя, благополуччя. Ну і, звичайно, що ми з кожним роком виділяємося більше коштів міського бюджету на облаштування, на інфраструктуру, на благоустрій нашого міста. І тут я хочу подякувати якраз нашим працівникам і департаменту інфраструктури, і комунальних установ, і житлових організацій за те, що всі кошти освоєні, всі роботи виконані досить на високому рівні. Ну і на цей рік у нас плани не менш амбіціозні, грандіозні, чим в тому році. Хотів би запросити і залучити наших мешканців також до контролю виконання робіт, тому що це важливо, щоб потім не було ніяких нарікань. Приймайте участь в цих всіх запланованих роботах в нашому місті і в тому числі з благоустрою. Ми дуже вдячні за позицію наших містян, за позицію наших громадських активістів. Ну і ще раз я хочу всіх поздоровити зі святом, побажати мирного неба нам всім, ну і щоб наше місто з кожним роком ставало все кращим і кращим. А від цих людей якраз і залежить ця вся робота. Це дуже відповідальна, складна і робота, яка потребує дуже багато часу, дуже багато зусиль. Працівники житлово-комунальної сфери працюють і в вихідні. Велика подяка всім працівникам, тому що ця робота покладається із маленьких кусочків, які складаються в велику мозаїку. Дійсно, є ще у нас недоліки. Я також вдячний і мешканцям, і громадським активістам, які контролюють роботу нашу, які вказують на наші недоліки, і ми в міру своїх можливостей матеріальних і людських цю роботу стараємось виконати. Тому всіх з святом, велика подяка за роботу, всього найкращого, злагоди, добра, здоров'я і щастя в сім'ях. Відзначають і помічників, ініціативних мешканців. Нагороду отримує Микола Карпенко, який є головою одразу трьох ОСББ. Чоловік впевнений, така форма управління житлом є найкращою. Пока на сегодняшний день я альтернативы ОСББ, я не вижу, по крайней мере, в Украине. Вот. И считаю, что это очень своевременно и хорошо сделали, что образовали ОСББ жилых домов. Я бы хотел и призываю людей, другие дома города Сумы вступать в ОСББ, которые имеют перспективу и развития, и ремонта. ОСББ – это будущее нашего города, нашей страны. И на сегодняшний день ОСББ не является надавачем послуг.
А при этом ОСББ является активным участником на рынке ЖКХ. То есть я призываю все-таки не сидеть, не ждать хорошего, доброго дядю, который придет и поддержит нас в наших домах, а создавать объединение совладельцев жилья и все-таки брать в руки свои дома и содержать их, и управлять ними. На сьогодні у Сумах вже існує 226 ОСББ. В рамках розвитку і підтримки об'єднань у місті діє програма про дольову участь співвласників у поточному капітальному ремонтах, реконструкції, модернізації 70/30, де 70% – кошти міської влади. Грамотами міського голови нагороджуються також працівники водоканалу, Зеленбуду, Шляхрембуду та інших підприємств і установ міста. Весна – час генерального прибирання. Від роботи працівників житлово-комунального господарства залежить благополуччя кожної родини. Чистота і порядок, створений їхніми зусиллями, запорука гарного настрою мешканців. Але сьогодні час набратися позитиву і посмішок їм самим. Для комунальників виступають студенти Вищого училища мистецтв і культури імені Дмитра Бортняцького.